У своєму відеозверненні голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін говорить, за даними сил спротиву, російські військові готують провокацію на хімічному заводі «Титан» в Армянську на тимчасово окупованому півострові Крим. За його словами, туди завезли вибухівку, заміновують територію підприємства. Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще 7 областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Ймовірна провокація на заводі «Титан» – це звичайний захід техногенного шантажу з боку військових РФ, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк. Цілком імовірно, що будуть намагатися тиснути на світову спільноту, в тому числі, і дійсно, побоюючись просування сил оборони в кримському напрямку, вживають таких заходів для того, щоб шантажувати небезпекою для мирного населення. Паніки нема, усвідомлюємо можливі ризики і оперативно відстежуємо ситуацію. При виникненні на заводі непередбачуваних ситуацій можливо значне забруднення території як України, так і інших держав. Все залежить від погодно-кліматичних умов та напрямку і швидкості вітру, говорить начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. Повітряні маси, які рухаються в нашій планеті, вони підхоплять ці, скажімо так, хімічні забруднювачі і перенесуть їх на певну відстань. Це знову залежить від тих погодно-кліматичних умов, які будуть саме в момент провокації. Декан факультету біології, географії та екології Херсонського державного університету Ігор Пилипенко каже, у технологічному циклі виробництва завод «Титан» використовує сірчану кислоту. Тому наслідки ймовірного підриву, за його словами, можуть бути значні. Це вплив на безумовно дихання, що відразу буде відбуватися. Тобто це буде опіки, хімічні опіки всіх наших покровів, в тому числі слізових оболонок. Це пошкодить затруднення дихання, це можливо навіть, я не знаю, там удушя, тому що у вас будуть хімічні опіки. А там же море, розумієте, це буде зразу зв'язуватися з атмосферною вологою, і ви будете отримувати удар кислотою. Вже не просто окислами, а власне розчинами або аерозолями кислоти. Хімічні речовини матимуть негативний вплив і на довкілля, говорить Ігор Пилипенко. Сірчана кислота, вона дуже активна, вона дуже агресивна, вона буде дуже швиденько нейтралізована всіми елементами середовища, перш за все ґрунтом. Середовище втратить властивості, ну ті, які ми знаємо, там, родючість ґрунту, наприклад. Кислота буде дуже швидко зв'язана, але декілька там днів люди не зможуть там жити. За словами Пилипенка, у 2018 році під час аварії на «Титані» територію Чаплинського та Каланчацького районів накрила хмара двооки-сусірки. Це вплинуло на здоров'я людей та спричинило корозію металів. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.